Розетки з оголеними дротами, умивальники без кранів, а ще вигріблі ями по всій території лікарні, прикриті розламаними дошками ДСП. Такі фото розмістив в соцмережах пацієнт Свалявської ЦРЛ. Жахливі умови лікування, коли в інфекційному відділенні на 30 хворих 5 штативів для крапельниць. Коли семирічна дитина чекає чергу на крапельницю, бо немає штативів. Коли один туалет для всіх, відсутність медикаментів, хворі змушені ходити купляти в аптеку ліки – це недопустимо. Неякісний ремонт, який вже обсипається, відсутність господарського забезпечення, мило, лампи, туалетний папір лікарі купляють за власний рахунок. І справді стан відділення бажає кращого. Якщо на першому поверсі ремонт зроблено, то другий у жахливому стані. Особливо коридори. Дерев'яна підлога прогинається, стіни не побілені. В будівлі потрібно провести заміну проводки та зробити реконструкцію приміщення. Однак коштів на такі блага, кажуть, немає. Чехословаками будовано це було приміщення житлове, яке потім перестроювалося вже під час після війни у інфекційне відділення, реконструювала його, яке не відповідає всім вимогам, але стараємося забезпечити вимоги перебування хворого інфекційного стаціонару згідно 916 наказу. Медики розповідають, медикаментами забезпечені частково, тому доводиться економити і тут. Антибіотики 4 види на даний час маємо, індивідуальний захист, маски, рукавиці, необмежені кількості, шприци різних систем теж зовсім недостатньо. Є перша необхідність, якщо є важкі хворі, тоді з адміністрації на будь-який момент забезпечують медикаментами тому хворому, який у тій об'ємі, якщо важкі хворі, не може себе забезпечити. Головний лікар каже, фінансового забезпечення не вистачає, тому лікарня не в найкращому стані. Останні роки більшість грошей були спрямовані на реформування первинної ланки. Та сподівається, що з реформою вторинного рівня ситуацію зможуть владнати. Так вже цьогоріч чекають на капітальний ремонт закладу. Ми, медичний персонал, теж не можемо працювати в таких умовах і з таким недостатком фінансування, як зараз знаходиться ситуація в країні. Тому з нетерпінням чекаємо реформу. Зараз ми якраз об'явили тендер, значить старий корпус, там у нас сусідній корпус, на 10 мільйонів зараз відбувається тендер. Лікарні готуються до реформи та сподіваються, що з новими змінами таких проблем більше не буде.